Виразне обличчя – запорука успіху. І як же може бути гарним обличчя без вишуканих брів? Саме про брови будемо говорити сьогодні з гостями, які прийшли до нашої студії. Тож, це такі майстри, які вже все своє життя віддали для того, щоб коректувати брови. Тая Міліч – художниця-портретистка, викладачка декоративно-прикладного мистецтва. І Ірина Павлова – майстриня перманентного макіяжу. Ну що ж, рада вас бачити у нашій студії. І ми сьогодні будемо говорити не лише про брови, а про те, як же зробити повний образ, образ завершений. Ну, а оскільки у нас тут, крім нас, нікого немає, то будемо все це робити на собі, як то кажуть. Зараз у нас буде експеримент вживу. Ви довірите нам свої брівки. Я боюсь, переживаю, але я знаю, що ви майстри, тому я так сподіваюся, що все буде добре. Так? З приводу брів трошки поговоримо про це. Насправді, брови видозмінювалися декілька разів. І якщо ми пригадаємо ті часи, коли їх взагалі не було, і була такою мода, то жінки йшли і на таке. Вищіпували повністю все і залишалися видаляли задоволеними. Брови. Тобто, мода, вона диктує усе, що є, і навіть якщо це не природньо. Але якщо брови гарні і брови природні, то це завжди успіх. І такі люди, вони, мабуть, звертають на себе більше уваги. Так? З приводу сьогодні. Як сьогодні з бровами взагалі? Як сьогодні з бровами? Ситуація. Ну, давайте ми трішки поговоримо насамперед, що таке брови взагалі. А для початку я хочу дати слово Ірині, вона познайомить трішки з нами. Так, Ірина, ну що, брови – це ваше життя, так? Я розумію. Поклали життя на брови. Це добре, так. Да, у нас Стая Міліч – творчеська студія перманентного макіяжу. Ми за те, щоб доступна процедура була виконана качественно, професіонально і грамотно. Ну, це всі цього хочуть, а як же? Да, це справа, мабуть, кожного майстра. Ну, я вам скажу, що самі брови і як вони розташовані, і чи білявка це, чи брюнетка, так, то від того, мабуть, теж багато чого залежить. Зараз білявки, наприклад, можуть використовувати темні, такі насичені брови, але це може їм навіть не підходити, ну, і зіпсувати їхній образ, так? Обираючи форму та обираючи колір, треба завжди враховувати риси обличчя, колір шкіри, колір очей, наскільки це буде виглядати гарним. Насамперед, тема брів дуже така, знаєте, дуже така глибока, тому що, ну, це супер. Тому що брови – це засіб комунікації. Ага. Людина без брів викликає внутрішній страх. Незрозуміло, ага, який в неї характер. Ну, здивування, по-перше, так? Бо коли не знаєш... Таку людину намагаються трішки обходити стороною, тому що саме форма брів задає характер. І саме починаючи з брів, з обличчя, так? Саме починаючи з брів, перші 3 секунди, коли ми бачимо людину, опонента, з яким ми розмовляємо, в перші 3 секунди ми складаємо про себе перше, про нього, про людину перше враження. Так, так. Брови спочатку. Брови, чорноброві українки, звісно, це ж звісно. Взагалі... Брови – це засіб комунікації. Так. Якщо ви подивитеся, як спілкуються примати, в яких немає мови, ви побачите в них дуже живу міміку. І дуже розвинені надбрівні дуги. Тобто вони можуть дивуватися, вони емоції передаються бровами. Точно так же і в людей. Так. Ну, бачите, як добре. Значить, брови у нас повинні тоді бути виразними. Ну, якщо вже так. Якщо вже дотримуватись вашої теорії. Давай не будемо тягнути. У нас є шикарний подарок для ведучої студії. Ескіз. Ескіз. Перманентному ми зробимо макіяжу. Ескіз. І ви зададите всі питання. Тому що всі питання – це міфи, які тягнуться ще от з тих років, коли були… З первісних часів, коли ще не було мови. Люди користувалися бровами. Саме брови і кінчик носа брови – це зона соціуму. Це те, що дає нам, або ми спілкуємося далі, або ми не спілкуємося далі. Так. Що ми робимо? Давайте так торкнемо ще дуже. Я дуже люблю цю тему. Що ми робимо? Що ви робите, коли вам цікаво?
Як ви сигналізуєте опоненту, коли вам цікаво? Ви? Ну, не знаю. Ви... Я не завжди, звичайно. Я розумію, що люди можуть брови трошки підтягувати догори. Але, можливо, я більше очима можу це робити. А ну, бачите, що люди підтягують всі... брови догори? Ну, їм хочеться уважніше послухати. Вони так? сигналізують опоненту, що їм тільки цікаво. Ви розширюєте зону соціуму, цим самим даєте поняття, зрозуміти, що ви готові до спілкування. Якщо нам сумно, не цікаво, і ми не хочемо спілкуватися ні з ким, ми які? Насуплені. Ми звужуємо зону соціуму, і людина розуміє, що цій людині не досить, треба краще до неї не підходити, тому що можна... Ну, з бровами ми вирішили, вже ситуація я тут зрозуміла. Брови – це наш такий привід для комунікації, і це, ну, можна сказати, що без брів ми не змогли би спілкуватися. Мабуть, це так. В залежності від того, що ви хочете передати цими бровами. Якщо в 40-50-ті була модна жінка-лялька, беземоційна, але гарна, тому брови були тонкі, як у ляльки, трішки опущені донизу, таким чином жінка була беззахисною на вигляд. Так. Лялечка. А як ви думаєте, зараз у нас тенденція широчених брів великих. Чому ми про це кричимо? Чому ми так виражаємо зону соціуму? Знаєте, я навіть не думала, чому саме нам зараз хочеться отримати такі широкі брови. Ми стали вільними, так? Спілкування не вистачає. Не вистачає спілкування. І ми сигналізуємо цими своїми широченними, добротними бровами. Говоріть зі мною. Так. Ірина, а скажіть, що таке взагалі перманентний макіяж? Ну, якщо ми вже з брів переходимо до цього питання, то що це таке взагалі? Перманентний макіяж – це імплантація пігмента в кожу на дуже поверхнесний слой. В даному випадку це 0,002 мм, тобто це тоньше альбомного листа. В нашій студії дівчатки після процедури, без крові, без болі, без отеків. А ви просто намалювати можете? Можемо. Так? Тобто спочатку намалювати, наприклад, а вже потім, якщо подобається, наприклад, людині, то вона може зробити. Звісно. Ну, я думаю, що перший етап, мабуть, ми зробимо лише перший, ми не будемо ж тут все це... Да, ми зробимо... Я боюся, знаєте, не готова. Я до таких дуже складних експериментів не готова, щоб прям перманент робити, але до того, щоб можна зробити було визначити ескіз і поміряти. Ескіз, так, щоб визначити ескіз, то це інша справа, бо, знаєте, залежить від зачіски, від того, в якому ти настрої, від того, скільки часу ти готовий витратити на таку процедуру, а процедура довга, так? Це ж не швидко. Ні? 25 хвилин в нашій студії. Длиться процедура перманентного макіяжу брів. Так. 47 секунд міжрісничка. Одна. Міжвійкова зона. Одна. Одна. Чи всі? Одна. 47 секунд. Так. А ви це прямо все вирахували? Так, звісно. Яким чином вирахували? Як ви кажете, роками покладеними на бровну стезю. Тому що працюючи майстру перманентного макіяжу, треба дуже гарно розуміти для того, щоб робити процедуру швидко, якісно і якомога менше травмувати шкіру. Треба дуже добре знати відміни молодої, вікової, середньовікової шкіри. Треба розуміти, як лягає пігмент, під яким нахилом, якої гостроти. Ще ж можуть бути, я вам скажу. Пігменти гіпоалергенні, якісні пігменти гіпоалергенні. Але якщо є людина з алергією, із серйозними алергіями, проводиться дуже легко алерготест на пігмент. Якщо пігмент підходить, ми працюємо. А де? В якій зоні можна провести оцей тест, аби людина зрозуміла? За вушком, так. Я проводжу його, або Ірина проводить його, тобто алерготест. Все це ви робите. Один пігмент, капельку пігменту. Зараз, до речі, модно ще й такі брови, коли видно навіть ті волоски, які вже відросли. Тобто, ну, настільки природньо, настільки вже все це. Укладка бровей в моді. І, кстати, це дуже трендова процедура. Вона дуже хорошо смотрится в місті з перманентним макіяжем бровей. От зараз у нас це тренд, і у мене, кстати, брові, видите, теж в такому в стилі уклад. Зроблені. Да, можна да. сказати, що це стиль брів? Да, так? Да, тренд. А як ви думаєте, чи буде це довго? Чи може ця
процедура завершитись через деякий час, і люди перейдуть на іншу, наприклад? Ми об этом подумали, побеспокоились об этом заранее. Наши брови всегда в моде, именно те, которые рисуем мы, потому что мы рисуем конструктивный рисунок по анатомии. Вот мы сейчас столько вопросов задаем, а эти все вопросы в эскизе. Вот мы сейчас вам нарисуем. Ну, давайте тоді з ескізу почнемо, но мы на ньому і завершимо, да, я думаю. Так, да, не будемо да. ми більше, там просто будет... ескіз. Якщо будет видно. Ми дивимось на обличчя спочатку, так? Да. Ось так. Так, от ми дивимося на обличчя. Угу. Я хочу розповісти трішки про брови, про саму їх складову і чому іноді майстри так за модою швиденько біжучи деформують трішки вираз обличчя. Угу. Іноді буває, йдеш по вулиці, дуже гарні брови, дуже гарні, але вони тільки брови на обличчі, угу. більше немає нічого. Так, ні очей, ні людини, угу. нічого. Чому? Брови не можуть бути штампованими, стандартними, тому що частини брів, голівка, тіло, апікс, найвища точка і хвіст брови, вони функцію свою несуть для того, щоб міміка ваша не змінювалась, вони відділяють групи м'язів на обличчі. Тобто, нічого собі, навіть анатомію треба знати, конечно. Аби працювати звісно. З бровами. Звісно. Я, знаєте, вже дивлюся, скільки ви вклали в цю справу. Брівки, ось це чарівне місце, всі шукають ідеальну форму, і де ж вони, ті брови, повинні бути. Так. М'язи кругові очей і косі м'язи лоба. Ось коли вони одне в одного переходять, так саме на цьому місці розміщується брова. Якщо підняти брови догори, мені треба підняти? Як, так, підніміть брівки. Трошки якщо, підняла. Да, якщо підняти брівки догори, чітко видно, така ось я на собі покажу, не мені може буде видніше чи ні. А видно? Чітко видно дуга, ось таку дуга, луночку, да. де ці м'язи одне з одним з'єднуються, і саме там повинні бути брови. Волосячку на бровах закон не писаний, воно може рости де завгодно, де йому заманеться. Але природня форма має бути саме такою. Також треба враховувати ширину брови, тому що надто широкою бровою можна візуально зробити вузького лоба людині. Ага. Надто вузькою бровою зробити ширший ага. лоб і закцентувати на впалі очі. Ось тобто кожна крапочка, кожна лінія на обличчі, вона шукає собі відзеркалення на обличчі, подружку. І підкреслювати починає нічого тоді зовсім собі. зовсім іншим. Так, ну, це художники, мабуть, розуміють, тому що вони працюють з світлом і тінню. І, мабуть, тут вони бачать і на обличчі, як може світло і тінь просто лягати. Просто насправді все не так складно, треба просто зрозуміти, куди дивитися. От все. Так. Ну, дивимось поки що на брови. Добре. Так. Так, як нам буде зручно. А ну, давайте, я до вас трошки ближче. Так? Я намалюю вам одну брівку. Вы говорили про то, что вы как художники, мы действительно гордимся, у Таи высшее художественное образование, вот, и медицинское образование. То есть перманентный макияж – это симбиоз. Вот для того, чтобы достичь того натурального эффекта, за которым все стремятся, да, идут, нужно понимать процедуру и химию, и физику. І анатомію лиця. Це дуже складно насправді. Да. І якщо людина береться за таку справу, то, мабуть, їй потрібно розуміти, що вона робить, так, для чого і який буде ефект, результат. Да. Оце вже... Зараз ми ефекту так. і побачимо. Тобто кожна форма брів, кожна насиченість брів, техніка визначається строго індивідуально. Не можна прийти до майстра і сказати, я хочу такені ось брови, ось дивіться, як на цьому фото у журналі, майстер може вам їх зробити. Але якщо вони, але не вони ваші, вам можуть не личити. Але так. якщо вони не ваші, то навіщо вони вам потрібні? Ви будете я щоранку дивитися в дзеркало і самі собі говорити, Боже мій. Це не я. Трішки це не ближче. Я. Ага, я ближче до вас, так, вам зручно. Так? А ви тоді розкажіть, тоді, може, так, як ми працюємо і від чого відштовхуємось, і чи потрібні широкі, чи може... Мы когда рисуем эскиз, всегда рассказываем, объясняем, потому что каждый миллиметр на лице имеет свое значение. Я уже это зрозуміла. Так, с вашим подходом можно сделать висновок. Я могу вам рассказать про брови. Что брови – это все. Мы
Это центральная линия на лице. И если женщина хочет в себе что-то изменить в лучшую сторону, да, помолодеть, может быть, сделать лицо стройнее, фигуристее, то ей лучше всего начать с бровей. Потому mm-hmm. что очень часто у меня спрашивают: Ира, а что даст максимальный результат? Брови, стрелочки или губки? Конечно же, брови. Mm-hmm. Тобто брови принесуть зміну зразу. Я коли, знаєте, коли ви сказали, що фігура навіть покращується, ну це все ж тоді, як тоді? Коли жінка задоволена, вона встає з кушетки, в неї розрівнюється спина, міняється тембр голосу. Чому? Вона бачить себе в дзеркало і зовнішнє гармонує з внутрішнім. Бачить свої брови і думає... А щаслива, що вона підкорила цей світ. А щаслива жінка вдома – це спокійний чоловік. Mm. Щасливі діти, які не сидять за уроками і не чекають, що мама там гупає кулаком на кухні. Жінка, яка задоволена, яка відчуває себе гармонійно і зовні, і внутрішньо, вона несе в світ любов. А це наше саме найпряміше Мені призначення. Можна тепер на себе подивитися? Чи... Да. Зараз я буду чи пояснювати, так. Що можна, що ми зробили і як. Угу. Ну, і натуральну лінію брів, яка є, так, ми переважно залишаємо. Чи як? А чи так, ми видіти? Залишаємо. Ще зараз я все розповім. Ми ілюзіоністи. Шкода, що у нас не так багато часу, але я думаю, що ми встигнемо розповісти і показати нашим глядачам, як же повинно, я ось так ближче трошки, так, вже можу повернутися? Ну, є спочатку такий намальовок, так? А мені, мабуть, треба темніше трошки брати, так, як ви розумієте? Ну, все вам покажу, у вас це досить гармонійно, прекрасний колір очей. Бровки ваші, зразу видно, що ви людина творча. Угу. Навіть по формі брів, з якими приходить зразу клієнт, можна зробити такий психологічний висновок, що це за людина, чим вона займається в своєму чим житті. Чим вона займається, так. Беремо ну що, люстерку. А ну подивлюсь я тепер на себе. Ого, клас! Мені дуже подобається. А тепер дивіться далі. Дуже подобається. Що я вам зараз покажу. Оптична ілюзія. Якщо можна, щоб камерою було видно обличчя. Так. І ми... Ну я тоді люстерку заберу, будемо дивитись ось так. Ось так, прямо в камеру. О, так, супер. І дивіться, якщо ми закриємо зараз половинку обличчя з брівкою. Так, з такою яскравою. Так. Трошки, ну, не така яскрава брівка. Так, не така яскрава брівка. Дивіться, в нас що вперше впадає в очі? Кінчик носа, темна плямка ось тут підкреслює, така більш крупна голівка брівки, так? Ага. От, крупна голівка брівки акцентує зразу погляд на кінчик носа і ось на таку маленьку щічку, ага. Так, яка зразу ж підхоплює у нас і ось це місце також. Так, міняємо. Зараз бачимо інший ефект, да. Інша людина. Міняємо, угу. Зараз, якщо можна так трішки, ось так, дивіться, що у нас вийшло. Щічка зникла, з'явилася скула, видно? Ага, скула піднялася, так? Так. Це ось що виходить. І ось це місце, дивіться, зразу піднялося. Тобто це називається трикутник молодості, коли вектор, дивіться, зараз ви бачите, дві різні половинки обличчя. Так, ага. Видно? Чуть-чуть взгляд, чуть-чуть вище на пару міліметрів. І дивіться також на перевтілення такі відбуваються. Також на повіку. Не дивлячись на те, що брівку я посадила трішки нижче, але тут здається, що більш натягнутий у нас і більш відкрите око. Так. А тут ніби трішки нависає, бачите? А, я зрозуміла. Видно? Подивіться, скільки ефекту якого різного можна побачити тоді, коли ви зробите іншу форму брів. У вас гарна форма і ця, але я роблю це для того, щоб ви зрозуміли, що форма брів має величезне значення, кардинальне. Дивіться, як зараз от здалеку добре це видно. Так. Ця частина обличчя ніби трішечки
Підтягнуто вниз, так? Так, а тут у нас вектор, бачите, зовсім натягнутий. Так, дуже помітно, і я вам дуже дякую, дуже вдячна за такі перевтілення, за такі метаморфози, які відбулися сьогодні в нашій студії. Дякую, що ви таку увагу приділяєте бровам, а це для нас дуже важливо. І ну і справді сьогодні ми встигли і поговорити про брови, і навіть показати вже на такому зразку, так, показати, як це може виглядати, як це може бути в житті. Тому дуже вдячна вам. Сподіваюся, що не в останнє ми з вами бачимося. І ви ще покажете нам інші варіанти, які можуть бути перевтілені з нашими бровами, з нашим обличчям. З радістю чекаємо на вас у нашій студії. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.